матеріальне питання. Теж приклад з Корану, де Аллах Субханаху ва Та'аля каже, коли вони роблять пожертвування, то не розкошують і не скупляться, а дотримуються середини між цими крайнощами. Крайність, неприродність, що переходить у якийсь фанатизм або в іншу сторону, пренебреження. Воно засуджується скрізь і у всьому. У розмові, у поклонінні, що б це не було. І тому посланець Аллаха сказав, згублені надмірні. Це стосується будь-якого питання. Поклоніння в першу чергу. Коли ми кажемо про середину в ісламі, це така велика магістраль, яку ми не повинні випускати з уваги. Особливо, якщо брати до уваги схильність людської душі до крайнощів. Особливо, якщо зважати на наш сучасний час, коли релігією намагаються маніпулювати недруги та вороги.